сейчас я еду с работы домой и, возможно, подхвачу какого-нибудь попутчика, как обычно я это делаю. Транспортная система у нас далеко не идеальная, поэтому моя помощь бывает очень кстати. Да, куда еду, туда и подвожу. Едуард знаходився у зоні АТО у складі добровольчого батальйону. Пройшов гарячі точки. Зараз він – інструктор з аеророзвідки у полку «Дніпро-1». За кермом більше 10 років. Весь цей час по дорозі додому намагається брати попутників. У людей реакція різна. Дехто дякує, дехто ігнорує. Була бабушка, це з категорії тих пугливих людей. Вона чесно підійшла, сказала, що «синочки, я боюсь». Я сказав, що немає проблем. Пожелал здоровья и поехал освоясь. Ну, по крайней мере, есть обратная связь. Обиднее всего, когда не обращают внимания. Хороших людей значительно больше, чем плохих. Надо давать им шанс попасть в вашу жизнь. Відмов Едуард чує багато, до них ставиться з повагою і кидати справу через них не планує. Розуміє, що декого банально лякає пропозиція від незнайомця. Якщо розуміє, що людина вагається, бажає приємного вечора. Як правило, люди дуже живо реагують, відмічають, що рідкість. Я їм желаю, щоб таких рідкостей у них в житті случалося все більше і більше, і вони становились такими ж учасниками цього процесу і робили что-то хорошее с своей стороны. Той же самой бабушке помочь рассчитаться на кассе, которой бедной мелочи не хватает. Это нормально, это естественно. Незвичайно для багатьох звичку чоловік вважає природньою. Йому важливо, аби люди розуміли, що робити добрі справи може будь-хто. І це набагато простіше, ніж здається. Якщо кожен почне дбати один про одного і буде трохи добрішим, краще стане всім. Так вважає Едуард. Нам проще буде друг з другом жити, якщо ми чуть більше будемо довіряти друг другу. Просто комфортніше стане. І город чище буде. Ми внимательніше по відношенню друг до друга. Аліна Елефтєрова, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.